Поїхали, можна кричати, радіти, не поспішайте, не поспішайте, будь ласка. Телеканал Чернівці вітає всіх шанувальників спорту на черговій Буковинській милі 2013 року. Дев'яті міжнародні змагання Буковинська миля, які цього року вперше стали чемпіонатом України з бігу на одну милю. Біля мікрофону поруч Іван Гешко, це один з засновників цих змагань, найтитулованіший спортсмен Буковини і, власне, рекордсмен України на дистанції одна миля, з чого все і починалося. І цього року миля вперше почалася з масового забігу. Якраз ось Іван і наголошував на тому, що важливо дуже пропагувати здоровий спосіб життя. І вся масовка, до якої долучилося близько 700 чернівчан і гостей міста, якраз надихає організаторів, я думаю, на подальші звершення організаційні. Доброго дня всім. Вітаємо всіх учасників. Бачимо, що забіг почався, бачимо, деякі є, що біжать поскоріше трошки. Ну, ми наголошували завжди, що в анонсах цих змагань, що забіг символічний, але розуміло, що в будь-якому разі на початку хтось побіжить вперед, тому що це є загальна психологія навіть на змаганнях високого рівня, коли спортсмени розуміють, що не можна так починати зашвидко, тому що потім це негативно відображається на фініші, але все одно хтось знаходиться, або один-двоє, декілька, які зашвидко починають. Ну, дивіться, який гарний у нас вигляд, так, тобто деякі учасники вже добігли до Рязані, а тут ще стартують з Соборної площі, велика кількість людей і, в принципі, мріяли, хотіли, щоб було багато, дуже вигляд практично частково, як якихось там марафонів відомих, так, коли дуже велика кількість стартує. Я думаю, що це у майбутньому ще може бути і така кількість, коли... Так, хочу сказати, що слідкуючи за історією, то можна сказати, що всі великі марафони, і берлінський, і лондонський, і нью-йоркський, вони всі також починалися з малих пробігів, там 2, 3, 4, 5 кілометрів, а в майбутньому вони ставали, як кажуть, змаганнями, які знають на весь світ, і вони рахуються самими такими... Саме красиві і саме масштабними, де збирається людей по 40-60 тисяч людей. Ми бачимо, Артур Пітик, якщо не помиляюся, попереду у нас біжить. Ну, це, звісно, що все умовно, тому що забіг просто символічний. Ось тепер аж ми бачимо, що звільнилося місце, скажімо, стартової зони, тобто вже немає учасників. Можливо, можна побажати на майбутньому, що на майбутнє, щоб учасники, одні учасники масового забігу, якщо буде традицією, це сподіваємося, що буде, вже фінішувало, а інші ще не почали. Не встигли вибігти з Соборної площі. Ну, так, я думаю, в такому випадку треба просто збільшувати дистанцію по ходу, щоб вони більше розтягувались. Ну, це ми в першому цього року тільки воно практикує. Ми беремо, як кажуть, практикуємо, ну, і робимо експеримент такий, так. І думаю, зробимо деякі, кажуть, от бачимо, переходять дорогу. Навіть, це ж учасники Буковинської милі, можна сказати. Ми їх так пропускаємо. І, ну, можемо подякувати, до речі, міській владі, яка спрацювала і разом з ДАІ перекрили рух, тобто нормально, комфортні умови для проведення цього масового старту. І бачимо, що вже підтягується вчільну частину, можемо сказати, ось на ваших екранах ліворуч Вадим Карпенко, це минулому майстер спорту з легкої атлетики, призер молодіжних ігор України. Ну, тут зрозуміло, номер один Іван Гешко, як завжди, на Буковинській милі, а поруч з ним по праву руку, як кажуть, Ігор Сурла, це майстер спорту України з бігу на середній дистанції. Він, до речі, першим в Україні, напевно, і мало взагалі в Європі, який виконав норми майстер спорту на дистанціях від 1500 до марафонського бігу. Це такий суперуніверсал. І це вже пішли на фініш. Звісно, що ми всю дистанцію не показуємо, лише уривки такі ось на фініш. Так, футболісти, бачимо, деякі юні з спортшколи, футбольної школи Буковина, з лишами спортправління. Символічний фініш разом, так, групка перша фінішувала, і тепер уже учасники навіть борються трішки на фініші, хоча не Танасій Маковійчук, ветеран, титулований ветеран. Ось теж один з прикладів, як пізно почав, ось активний спосіб життя веде і навіть бере участь у національних змаганнях серед ветеранів. Це вже нагороди, призи цього року, така масштабна. І кожному учаснику, хочу сказати, кожному учаснику забігу було надано кожному такі презенти, сувеніри, на згадку про те, що в пакетиках, що він був учасником Буковинської милі. І хочеться сподіватися на те, що в майбутньому вони будуть збиратися, там були такі магнітики, що він став учасником Буковинської милі, і вони будуть збиратися
збирати вдома собі і казати, я був в тому, тому році був учасником цієї мелі. Ну, головні призи розіграшу призів – це три велосипеди, дві палатки, футболки, м'ячі і так далі. Бадмінтонні – це саме бадмінтонні ракетки для того, щоб… Це для активного відпочинку, скажімо, так? Людмила Семенюк з помічницею, у нас юна помічниця на цих змаганнях Марійка Скрипник. Наймолодшу вибрали для того, щоб не було питань. Вона ніякої упередженості в її діях немає біля лототрону. І всі чекають, чиї ж номери будуть називати той чи інший приз. У нас почесні гості зараз Марія Шаталова, срібна призерка чемпіонату Європи, молодіжного чемпіонату Європи з бігу на середній дистанції. Вона є почесним гостем змагань, як і Ганна Тітімець, і Наталка Лупу, наша краща спортсменка останніх років Буковини, чемпіонка Європи цього року, срібна призерка чемпіонату світу з приміщення чинна. Вона залучила, скажімо так, з собою подруг по збірні взяла. І це... Що досить приємно було, я думаю, це, як кажуть, піднявся, ще більше піднімається рівень наших змагань. Ну, і для болівальників цікаво десь там ось побачити іще, ну, є там, скажімо, є у нас спортсмени, яких показують нерідко по телевізору. Тут от можна побачити і з інших регіонів України спортсменів, які виблискують на світових аренах, а тепер вже у нас в Чернівцях на Буковинській милі. Тобто це такий комплексний захід, черговий переможець. Ось Ганна Тетімець якраз її вивчає. Перемогла, виграла палатку. Так, це теж приємний презент. Звісно, що і всі в очікуванні, тому що кожен, особливо можна помічати, коли було помічати, коли називали початок цифри, я на кількість людей то вже так якби в очікуванні, що чи не їхня цифра буде. Вже кінці вже ось Михайло Шмиговатий, коли ветеран буковинського спорту, йому теж дісталося презент, і це заслужено, можна сказати, м'ячики і різні інші інвентар для здорового способу життя. Знову от бадмінтонні ракетки. Ну, можемо сказати, що змагання Буковинська миля 2014, які вперше стали чемпіонатом України з бігу на одну милю. Співорганізаторами цих змагань є, звісно, що спортивний клуб «Гешко», як завжди всі роки, департамент освіти, науки, молоді та спорту облдержадміністрації, обласний центр «Спорт для всіх», Чернівецьке міське спортуправління, обласне відділення НОК України, і Федерація легкої атлетики України та, звісно, що обласна федерація легкої атлетики. Ну, вже стартували вже дівчата. Це вперше у нас, так, вперше у нас на чемпіонат України. Чемпіонат України, він нагороди треба розігрувати і серед дівчат, і серед чоловіків, і поки що бачимо, що не поспішають дівчата, не дуже швидко біжуть. Олена Борисюк попереду 40-й номер у неї. Ну, серед фаворитів у нас, звісно, що є і гості з Румунії, Аліна Андрея Панаїнте. Вона є фіналісткою цьогорічного чемпіонату світу в Москві. Ну, старт дівчатам давав Валерій Чінуш. Він є одним з головних, скажімо так, співорганізаторів і головний партнер цих змагань, депутат міської ради, готельно-туристичний комплекс Буковина є головним партнером, як завжди, а Валерій Чінуш вже має великий досвід і роботи з стартовим пістолетом, скажімо так. І якщо вже ми говоримо про інших партнерів, то перше цього року долучився до підтримки змагань, це народний депутат України Артем Семенюк. І маємо медіа-партнерів, це газета МБ, телеканал «Чернівці», звісно, що який транслює всі роки ці змагання, телерекомпанія АС, представниця 5-го каналу радіостанція 103.2 FM, інтернет-канал «Чернівці ТВ», де можна було дивитися в прямому ефірі в онлайні. Ми, от, приємно, що з різних регіонів України болівальники наших учасників дивилися, стежили і мали можливість в прямому ефірі побачити ці події. Телеканал ТВА, спортивний портал sportbook.com, де базується сторінка змагань, газета «Час» та інші. Ну і на площі звукова і музична підтримка була від діджея Фокса, знаного, добре відомого. І побачимо, що у майбутньому такий гарний супровід церемоній різних. Це було від модельного агентства Showtime, гарні дівчата. Як же без них на Буковинській милі не може бути. Ну, поки що йде позиційна боротьба, я думаю, що це прогнозовано було. Так, нагадуємо, що так, дівчата біжать 6 кругів і 60 метрів. Залишається ще декілька кругів до фінішу. Як бачимо, йде така тактичний поки що біг.
39-й номер у нас якраз гості з Румунії Ліна Андрія Панаїнти, 40-го Олена Борисюк. Олена Борисюк – це сестричка молодша, триразового на даний час переможця Буковинської милі Олександра Борисюка, титулованого спортсмена. Ну, поки що до братових досягнень вона не дотягує, але принаймні тут бачимо, що перебуває в зоні боротьби за високі позиції. Так. Ну, два комплекти нагород тут розігруються, тобто один комплект нагород – це чемпіонат України з бігу на одну милю, і інший комплект – Буковинська миля, тому що чемпіонат не є відкритим, відповідно, може бути таке, що трішечки різні, можуть бути люди на п'єдесталі. Що цікаво, що, в принципі, спортсменка з Румунії, вона якби самостійно вийшла на зв'язок до організаторів, і, звісно, що автоматично отримала запрошення на ці змагання, як тільки засвітилося, скажімо так, в полі зору, тому що ясно, що фіналісти чемпіонату світу завжди бажані гості на Буковинській милі. Я думаю, що на будь-яких змаганнях фіналісти чемпіонату світу, не на будь-яких змаганнях, це є дуже престижно для будь-яких стартів, для будь-яких змагань. Ну, 39 номер, так, Ліна Андрія Панаїнти. Вона, правда, фіналістка в естафеті 4 по 400 метрів, але, як наголошувала напередодні Наталка Лупа, яка, в принципі, була заявлена, і Наталка Лупа, і Марія Шаталова, але вони наголошували, що, мовляв, спортсменки з Румунії якраз відрізняються такою універсальністю, і те, що вона фіналістка в естафеті 4 по 400, зовсім не означає, що вона не буде тут претендувати так, на високу. Так, я хочу сказати, що любий спортсмен високого класу, який бігає 400 метрів, то він може пробігти 1500 і 3000 метрів. Так що їхня підготовка, я думаю, як ми бачимо, вона біжить в лідерах і надає, кажуть, змогу змагатися в більших, довших дистанціях. Ну і в стартовому протоколі були два ще круга, як бачимо, два кола до фінішу. Вже йде боротьба, вже жорсткіша піде зараз боротьба. Ми в стартових протоколах бачили ще цікаві прізвища. Це Олесі Дегтяренко з Дніпропетровської області, Юлія Кутак з Донецької області. Це теж потенційні були претендентки на перемогу або на призові місця, як мінімум. Ну так сталося, що вони на старт не вийшли, як і Наталка Лупу, і Марія Шаталова. Як Шаталова пожартувала перед стартом, що, мовляв, поки що даю шанс іншим суперницям, наступного року вернуся і тут розберуся я з Буковинською милею. Говорити легше трошки, потрібно робити. Так, ну наступного року ми, дасть Бог, побачимо вже, можливо, і більш зірковий склад учасниць саме жіночої Буковинської милі і чемпіонату України. Сподіваємося, що чемпіонат України теж пропишеться в Чернівцях на довгі роки з бігу на одну милю. Як... Надіємося. От зараз бачимо, зараз вони йдуть, дівчатка, на останнє коло. Так, на останнє коло. Зараз саме важчий буде підйом тільки. Так, ну і поки що Борисюк, ну чи суперниця її змушує, чи все-таки вона бере трошки на себе це брем'я лідерства, так? Тобто це легше, ну все, вже пішов фініш. Вона відчуває, напевно, що їй легше буде по дистанції потягнути, чим на фініш тримати, тому що, напевно, немає скорості такої, як бачимо. Ну, Аліна Андрія Панаїнти вже йде на фінішне прискорення, фінішний спурт, і бачимо, що Олена Борисюк не може протиставити нічого цьому фінішному спурту Аліни Андрія Панаїнти. Ну, так. Тут можна було прогнозувати, якщо вона вже добереться до, лишається там буквально якихось 150 метрів. Так, останній віраж майже хто входить, то майже вже перемагає, тому що... Запас швидкості є серйозний у Аліни, тобто вона все-таки 400-метровичка. І ось він фініш, приємний переможний фініш. І вперше, до речі, в історії Буковинської милі переможниця перше місце дістається гостю з-за гості цього разу за кордону. Ну і друге місце на фініші у Тетяни Савлук, киянка Тетяна Савлук, волинська киянка, як наголошувала, так вона вирвала буквально. Ну, в принципі, я скажу чесно, що в принципі не було. Ось тепер фініш Михайло Папієв, губернатор Буковини, дав старт вже чоловічому зові. Фініш ми вже побачили жіночі. Тепер вже зовсім інші понад 30 учасників у основній, називаємо основною, тому що елітна. Елітний забіг на одну милю. Тарас Бибик, срібний призер молодіжного чемпіонату Європи на дистанції 800 метрів. Ось він пішов вперед. Ну, не знаю, можливо, це такий тактичний хід від української частини забігу. Ну, я хочу сказати, так, дуже багато людей, потрібно трошки такий високий темп бути, тому що розтягнути трішки. Більше 24 поворотів на 24 повороти на всі дистанції, тому щоб для того, щоб суперники не були, кажуть, не травмувалися так. Вони для цього, бачите, розтягнулися, щоб легше бігти. Ну, ми бачили в чинній частині Константина Галіуліна, це росіянин, срібний призер Кубку світу.
світу серед юнаків з гірського бігу, хоча він наголошує, що все-таки спеціалізується, попри те, що найбільший титул у нього – це 11-й номер і форми збірної Росії, можна відрізнити. Ну, серед ось поруч на п'ятах у Тараса Бибика п'ятий номер – це Іван Зайзан з Румунії, неодноразовий чемпіон Румунії, лідер у своїй країні на дистанціях 1500, 800 і 1 миля. Ну, одну милю 1500 метрів він лише цього року вперше почав бігти, але встиг за цей час уже виграти меморіал братів Знам'янських у Москві, де четвертим був Олександр Борисюк. Тобто це серйозна загроза для триразового. Так, бачимо дуже високий темп, тому що, як кажуть, задні суперники навіть не можуть утримати цей темп. Ну, ось... Такий біг на виживання, як кажуть. Чотири кола до фінішу, і аби би хто зійшов, а Зайзану то тягнути далі. Це, ось це лідерство. Бибик свою справу зробив, розтягнув пелетон, скажімо, біговий такий. Так. І тепер вже Іван Зайзан залишається в непростій, Іване, ситуації. Ну, практично Теска твій залишився лідером в горді самотності, але ця самотність, яка не дуже, по-моєму, тішить в цій ситуації. Ось тут є кому підтягнутися, хлопці працюють разом, там є ще двоє спортсменів з Білорусі, один француз, росіян, якого вже ми називали, теж в основній групі, і вони будуть зараз пробувати підтягнутися. Я думаю, що і Олександр Борисюк розуміє, що дистанція поки що, ну, в принципі, вже доволі близько наблизилося до лідера. Так, залишається у нас три круги зараз. Як бачимо, Олександр Борисюк починає підтягуватися до румунського спортсмена. Так? І разом з ним і інші теж підтягуються. І інші також, так. Я думаю, що цікава буде боротьба на фініші саме. Ну, поки що тримає ще трішечки там зазори, кажуть, між собою і групою переслідувачів Іван Зайзан, але чи надовго це? Там ще є чемпіон Білорусі Сергій Літовчик. Так, бачимо, він вже майже досягає румунського спортсмена. Ми ще, звісно, що вболіваємо за Віктора Приходька, але не знаю, чи дозволить йому теперішні кондиції. Він є срібним призером чемпіонату України, основного чемпіонату України, коли був відбір на Олімпійські ігри в Лондон. Це так не так просто в цій кампанії срібло вибороти. Це молодий спортсмен, який тренується в Кіцмені, спортклубі Гешко. Так, як уже сказав, зараз є осінь, і всі спортсмени знаходяться у самій вищій своїй, кажуть, спортивній формі, тому що, як кажуть, сезон позаду. Перехідний, так, сезон позаду, і зараз, як кажуть, починають тільки готуватися до наступного сезону. І тому зараз хто в якій формі знаходиться, так і виступає, і не ставить перед собою основну задачу. Це хоча саме завдання у всіх було одне – вибороти медаль чемпіонату України, перший чемпіонат України з бігу на одну милю, а комусь Буковинській милі, тому що на Буковинській милі призові непогані для вітчизняних змагань. От бачимо, зараз Олександр Борисюк зараз так виходить на останній круг. Так, вже підтягнулися всі інші спортсмени, ці посильниці, ось він вже йде. І масло. Ну, Сашко вже починає фінішний спорт, чи не зарано? Ось тут питання. Зараз, я думаю, що в горд діло річ в тому, що вже тут залежить трішки, хто зайде в останній переворот, той, напевно, переможе, тому що, ну, як свідчить вже практика, бачимо, спортсмени переміщення, так, і Максим Жудін там підтягується, так. Артем Казбан, другим зараз після... біжить після Борисюка, і там от Володимир Кіц. Так, румунського бачить спортсмена трошки. Вже обігнала, так, і він вже... І ось фінішна пряма, Олександр Борисюк вже нікому не віддає свою позицію і впевнено виграє в четверте в історії цих змагань. Переможцем стає Олександр Борисюк. І це, шановні друзі, абсолютний рекорд Буковинської милі. До цього вони розділяли все лідерство, якраз Іван Гешко перші три Буковинські милі виграв, і потім уже по черзі вигравали Олександр Борисюк і Микола Лобовський. Цього року Лобовський немає серед учасників Буковинської милі, і Борисюк стає абсолютним лідером за результатом 4:31.0. Так, ось тут ще фінішують деякі учасники, які можливо зашвидко розпочали, і на фініші деякі мають сили, деякі вже і знесилені добігають. Ну, результат це така умовний, все-таки біг по шосе – це специфічна штука, хоча можемо сказати, що рекорд змагань на стадіоні дорівнює 4:05.9 – це Іван Гешко в 2007 році. По черзі кожного року встановлювалися рекорди перші три
Буковинський ми йде на стадіон, а вже з восьмого року вже на площі. Ось перший результат поки що тримається. 4:21:09 рекорд якраз Олександра Борисюка. І він тепер вже є рекордсменом за кількістю перемог на Буковинській милі. Друге місце у нас виборов Артем Казбан Дніпропетровська область. Так. Ну і бронзовий призер Володимир Кирць. Зараз вже розіграші пішли головних призів. Михайло Попієв, голова облдержадміністрації, вручає перший з велосипедів. Звісно, що залишилися лише головні презенти. Тепер вже всім пам'ятні призи для всіх учасниць. І тепер вже нагородження чемпіонату України. Так, бронзова призерка у нас Олена Борисюк. Олена Борисюк з Волинської області. Так, ось Артем Семенюк, народний депутат України. Ну, символічний чемпіонат України і народний депутат України вручає нагороду. Все, гаразд. І точніше, Борисюк на другому місці, а на третьому Олеся Келемен, представниця Закарпаття. І переможниця, як ми вже говорили, Тетяна Савлук, киянка з волинськими коріннями. Тетяна Савлук стала першою чемпіонкою України з бігу на одну милю. Це символічно. Ну і тепер вже Буковинська миля. По другому колу пішло нагородження, вже на третьому місці Олена Борисюк. Так, змагання міжнародними являється, так? Ми зараз нагороджуємо загальну переможницю, спортсменку Румунії. Так, Тетяна Савлук цього разу вже на срібній позиції чемпіонка України, ну і переможниця Буковинської милі 2013 Аліна Андрея Панаїти, Румунія. Нова чемпіонка сусідньої країни, фіналістка чемпіонату світу 2013 року в Москві. І для неї нагороди, ну і є і призовий фонд, у жінок теж трішечки скромніше поки що, чим у чоловіків, але тим не менше, як правило. Я думаю, що ми будемо розвиватися, як кажуть, ще більш престижніше для спортсменів, щоб взяти участь у Буковинській милі. Ну, як правило, на національних змаганнях то просто нагороду отримують, так? А тут дивіться, і конвертики до медалі додають. Ось ще одна володарка, щасливиця, володарка велосипеду. 639 номер виявився щасливим для чернівчанки, яка ось вона. Прийшла просто взяти участь у масовці, кажуть, і стала переможницею розіграшу. Далі вже у нас нагородження призерів Буковинської милі. Поки що пам'ятні призери. Так, Іван Зарізан з Румунії отримав свій презент. Тепер вже переходимо до нагородження основних героїв чемпіонат України і Володимир Кирць. Так, ну, Володимир Кирць, так, третє місце він виборов збір на одну милю. Нагорода і кубок красень. Друге місце у нас Артем Казбан, Дніпропетровська область, і переможець у нас Олександр Борисюк. Ну, зараз ми побачимо, поки що Артем Казбан отримує свої трофеї. Він вже, до речі, не перший раз у нас на п'єдесталі Буковинської милі. Михайло Попієв, голова облдержадміністрації, і Валерій Чінош, депутат міської ради, нагороджують. І Олександр Борисюк, він тут почувається як вдома. Сашко Борисюк, який багато років представляв консолідовано у парламенті раніше Волинської Чернівецької області, тримувався пісні, спілкували Гешко до минулого року. Тепер теж буває тут, і заслужені нагороди до нього. Далі у нас будуть ще розріж, трішечки розіграємо. Ще один велосипед. Ось омріяна медаль. Дуже-дуже емоційно на фініші вибував Сашко Борисюк. І зараз ми бачимо, що він не приховує свої емоції. Все-таки дуже задоволений, що в четверте виграв Буковинську милю. Ще один у нас велосипед в активі. І далі вже у нас буде пряма мова голови облдержадміністрації, голови обласного відділення НОК України Михайла Попієва. І враження від змагань від організаторів і головних героїв. Для вас в ефірі працювали Іван Гешко і Георгій Мазурашу. До зустрічі на Буковинській милі 2014 року. До побачення. Я щиро хочу подякувати всім учасникам змагань, і в тому числі першого навіть старту, коли на дві милі бігли за інтерес, скажімо так. І я щиро хочу подякувати всім учасникам, які прийшли, які взяли участь. Вперше в Чернівцях
чемпіонаті України з легкої атлетики в бігу на одну милю, а також у відкритому кубку «Буковинська миля». Давайте подякуємо щиро аплодисментами основному організатору цього нашого дійства. Це найтитулованіший спортсмен Буковини Іван Гешко. Давайте привітаємо і подякуємо йому. Я щиро вітаю всіх учасників, я щиро вітаю переможців. І основне, я щиро вітаю оцю нашу молодь, яка сьогодні зібралася в великій кількості, бо ви якраз втілюєте те завдання, яке поставив президент України Віктор Федорович Янукович – формування здорового способу життя. От я вдячний вам всім, що ви сьогодні тут, що ви займаєтесь спортом, займаєтеся фізкультурою. Щастя вам, здоров'я і ще раз нових перемог. Я впевнений в тому, що колись, коли ми з тобою вирішували це питання по поводу Буковинської мілі, ми були, напевне, не те, що праві, ми впевнені були в своїх діях. І це пройшло 9 років, тобто 9-й раз ми провели, і ми доказали, що люди в нас повірили, це саме головне, бо сьогоднішня кількість людей, які були задіяні, які були прийшли просто подивитися, які учасники, майже до 1000 людей. До 1000 людей не пам'ятали такого дійства місто Чернівці і Буковина все. Ну, я думаю, що бажання у організаторів Буковинської милі зберегти чемпіонат України в Чернівцях є, як на майбутнє? Ну, я думаю, ми будемо ми говоримо, що це 9-й, а 10-й – це вже ювілейний. Він міжнародний, того ми будемо старатися провести його краще. Ми будемо думати, може якісь були помилки зараз і зробити ще краще, ніж зараз. Дуже гарний захід, захоплююче дійство. Не думала, що моя підготовка дозволить тут перемогти. Але завдяки самовіддачі та везінню вдалося тріумфувати на Буковинській милі. Я щаслива. Взагалі, то Чернівці, особливо Кіцман, я так і не залишав. Я часом приїжджаю, тренуюся в Кіцмані. У мене багато тут друзів, дуже велика така підтримка, мене тут, як то кажуть, кумов'я, похресники. Ну, дуже приємно і взагалі, що такі змагання є на Україні, що є такі люди, які знаходяться, меценати, які проводять ці змагання. Дякуючи, що Валерій Чинов, що він підтримує ці змагання, що він, як то кажуть, веде таку пропаганду здорового способу життя, тому що таких людей на Україні дуже-дуже мало, які за здоровий спосіб життя. Ви сьогодні бачили, яка масова вийшла сьогодні у нас миля, скільки народу взагалі стартувало. І це все-таки перший чемпіонат України, і це дуже приємно, що саме в першому чемпіонаті України на милю я є переможцем і взагалі мені сьогодні чого приємно, бо сьогодні я перевершив, взагалі в нас було порівну з Іваном Гешком по титулах по Буковинській милі. Ну, сьогодні мене, як то кажуть, наконець-то я наздогнав його і перегнав іменно в цьому титулі. Звісно, в всіх титулах його наздогнати нереально, можна так сказати, але хоч в цьому до чогось стремитися треба. Що й надалі буде гостювати саме в столиці Буковини, краю, де варто жити. Я підлаштуюся теж.